Депутати одностайно проголосували за відсторонення Михайла Головка. Як коментує своє звільнення та хто виконуватиме його обов'язки? Командир роти розмальовує боєприпаси в подарунок волонтерам, які допомагають військовим. Тернополянин Назар Тесельський – лідер серед кандидатів на участь в Олімпійських іграх. Перед сесією депутати провели збори, аби призначити того, хто відкриє це засідання. Обрали депутата від фракції «Слуга народу» Дениса Милого. За це рішення проголосували 49 з 50 присутніх. Утримався сам Денис Милий. Він відкрив сесію облради та передав слово першому заступнику голови Володимиру Болєщуку. Спочатку заслухали інформацію про те, що замість Ігоря Гайдука, який склав повноваження, депутаткою від довіри стане Ольга Соколишин. Другим питанням було звільнення Михайла Головка. Депутати організували таємне голосування. Голова фракції «Свобода» у Тернопільській обласній раді Михайло Тимошик сказав, що депутати мають годину і 10 хвилин, аби проголосувати. Ми запитали керівників фракції, як вони голосуватимуть. Фракція «Довіра» сьогодні буде брати участь в сьогоднішньому засіданні і, відповідно, буде і голосувати за це. Наша фракція в 2020 році не дала жодного голосу за Головка Михайла Йосиповича на цю посаду. І сьогодні ми надалі будемо дотримуватися свого слова і голосувати за його звільнення. Щодо позиції фракції «Батьківщина» в Тернопільській обласній раді, ми хочемо пригадати ситуацію, коли обирали. То ми участі в обиранні Головка не брали. У нас одна єдина позиція. Головко повинен піти з посади. Наша позиція чітка. Ми сьогодні прийшли на засідання сесії обласної ради, і наша позиція одностайна. Ми віддаємо свій голос за зняття голови обласної ради. З самого початку позиція в нас була, і депутати наші і першу вимогу підписували, і другу вимогу, і третю вимогу підписували. Ми розуміли, що це громадянська позиція кожного депутата. Михайло Тимошик сказав, що фракція «Свобода» ситуацію наразі не коментує. За результатами таємного голосування усі присутні депутати підтримали звільнення з посади голови обласної ради Михайла Головка. Далі його обов'язки передали першому заступнику Володимиру Болєщуку. Зобов'язали провести всі реєстраційні дії, тобто я зобов'язаний виконувати волю депутатів. Депутати, напевно, вже втомилися від тої невизначеності, від того корупційного скандалу, який триває ще червня місяця, тому вони сьогодні одностайно прийшли і вирішили це питання. Сьогодні було 51 депутат, ви бачили, обласна рада дієздатна, вона буде працювати. Після завершення сесії Михайло Головко запросив журналістів до себе в кабінет, аби прокоментувати ситуацію. Каже, підписав розпорядження скликати сесію 15-го, а потім 8 листопада. І хотів поставити на голосування питання щодо довіри до себе. Мені важко це назвати сесією, тому що сесії не було. На сесії передбачено 8 листопада, згідно закону. Хто давав розпорядження, як вони зібралися? Ну, я думаю, що багато органів правоохоронних буде цікаво це встановити. На запитання, чому не прийшов на сесію обласної ради сьогодні, Михайло Головко відповів так. Я мав приходити, а в нас що сьогодні сесія? Сьогодні яке число? Сьогодні, по-моєму, не 8 листопада. Звільнення Михайла Головка та передачу його обов'язків має затвердити державний реєстратор. Тоді рішення вступить в силу. Нагадаю, 27 вересня депутати Тернопільської облради вимагали скликати сесію. Тоді про це повідомив представник фракції «Свобода» Тарас Дячун. Депутати зібрали та подали до апарату облради 23 з 64 підписів. Голова обласної ради Михайло Головко на той час перебував у відпустці. Його заступник Володимир Болєщук сказав, що депутатські комісії працюють і готуються до засідання сесії. 3 жовтня Михайло Головко продовжив свою відпустку до 15 листопада і повідомив депутатам, що засідання сесії відбудеться в листопаді. 24 жовтня депутат від фракції «За майбутнє» Василь Хомінець знову ініціював збір підписів, щоб скликати сесію та розглянути питання про звільнення Михайла Головка з посади голови обласної ради. Підписалися 47 депутатів, 64, повідомив Василь Хомінець. Діана Качуровська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль. Голові обласної ради Михайлу Головку не продовжили особисті зобов'язання. Він може покидати межі області без дозволу правоохоронців та не носитиме електронний браслет. Про це телефоном розповів один з його адвокатів Олександр Тананакін. За його словами, вчора Вищий антикорупційний суд не розглянув запобіжний захід для Михайла Головка. Там розглядали клопотання його адвокатів про відвід судді. Суддю не змінили, але й продовження зобов'язань не розглянули. Прес-секретарка спеціалізованої антикорупційної прокуратури Ольга Постолюк цю ситуацію телефоном прокоментувала так. Зважаючи на те, що підозрюваний двічі не з'явився до суду, чим грубо порушив свої процесуальні обов'язки, які були покладені на нього судом, прокурором САП наразі вирішується питання або про повторне покладення обов'язків, або про зміну запобіжного заходу. Сам Михайло Головко про зняття з нього запобіжного заходу сказав. Ну, на сьогоднішній день в мене немає запобіжного заходу. Я такий самий, як ви. Мені телефонували, щоб я прийшов, зняв. Я сказав, добре, прийду, зніму.
Нагадаю, в червні цього року Михайла Головка та двох заступників начальника обласної військової адміністрації Ігоря Дем'янчука та Ігоря Гайдука затримали за вимагання хабаря понад 2 мільйони гривень від підприємця. Вони внесли застави по більш ніж 800 тисяч гривень та вийшли з-під варти. За вимагання неправомірної вигоди групою осіб за попередньою змовою передбачене ув'язнення до 8 років з конфіскацією майна. У Тернопільській громаді від сьогодні голосують за проєкти громадського бюджету 2024. Тернополянка Юлія Олов'янчик розповідає, бере участь у голосуванні. Активи заради перемоги. Ну, це найперше, щоб я обрала. Ну, тут багато потрібних в нашому місту, але в даному випадку не мене ці зараз на першому місці. Один із великих проєктів громадського бюджету – капітальний ремонт спортивного майданчика Тернопільської школи номер 17. Автор проєкту – вчитель фізкультури Андрій Демедась. Чоловік каже, на спортивному майданчику з 1974 року не проводили ремонтні роботи. Закладаємо на 2 мільйони. Хочемо зробити штучне покриття для футбольного поля, встановити отут для міні-футболу зробити поле, встановити, перенести, можна, у нас є вже баскетбольні стійки, перенести, зробити для баскетболу, для стрітболу, якщо вийде ще і волейбольну площадку, щоб був такий комплекс всіх спортивних ігор. Серед малих проєктів – реконструкція пішохідної доріжки до школи номер 20. Заступниця директора та співавторка проєкту Ірина Геляс каже, доріжку вклали асфальтом у 1982 році і з того часу її не оновлювали. За словами співавторки проєкту, на його реалізацію потрібно 498 тисяч гривень. Бруківки на 170 метрів квадратних, тут ми розраховували, і встановлення нових поребриків 77 метрів. Тернополяни, з якими ми поспілкувалися про голосування за проєкти громадського бюджету 2024, кажуть. Перше всього, я підтримую таке питання, як діти, тому що діти ростуть і розвиваються, тому таке, як спортивний майданчик, їм потрібно цей. Будь-яка школа чи будь-який двір. Півмільйона на те, щоб ямку залатати. Ну, я цього не розумію. Класти бруківку, ремонтувати якийсь цей, щось таке. Речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич розповідає, голосувати за проєкти можна до 9 листопада. За її словами, цього року тернополяни подали 25 проєктів. З них до голосування допустили 13 великих та 5 малих. Гроші на реалізацію проєктів поки що не виділили, каже Мар'яна Зварич. Попередній рік в зв'язку з війною, з початком воєнних дій, попередні проекти громадського бюджету не були реалізовані, відповідно не оголошувався новий конкурс. Впродовж оцих вже двох років війни поступово деякі проекти реалізовуються, і тому було прийнято рішення оголосити новий проект громадського бюджету. Мар'яна Зварич каже, голосувати можуть громадяни України, які зареєстровані на території Тернопільської міської територіальної громади. Зробити це можна через електронний сервіс «Громадський бюджет» або в Центрі надання адміністративних послуг. Тетяна Панченко, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Повернувшись з бойових позицій, Сергій з позивним «Норд» розмальовує гільзи. Він – командир 2-ї стрілецької роти, 2-го стрілецького батальйону 67-ї окремої механізованої бригади. Каже, вирішив прикрашати боєприпаси, щоб заохотити волонтерів. В нас є потреба в тому, в багатьох різних технічних засобах, там, починаючи від дронів, закінчуючи там, ремонтом машин, докупкою ще різного обладнання для виконання завдань. Відповідно, дуже багато людей нам допомагають. І одна з таких ідей була, щоб не просто люди там допомагали нам, а допомагали нам за якийсь подарунок. Для нанесення візерунка Сергій бере попередньо очищені від заводської фарби гільзи та покриває їх ґрунтовкою. Наступним моментом йде покриття іншими шарами. Наприклад, зараз я буду давати пісочний колір. От, і просто... Норд розповідає, повертаючись з виконання бойових завдань, у нього, як у командира, є чимало роботи у штабі. Проте завжди намагається знайти час для творчості. Це якийсь такий момент відпочинку, особливо, коли вже нікого нема. Ніхто тебе не відволікає, ніхто тебе не турбує. Ти береш і просто собі це все робиш. І, ну, дуже прикольно. Так, і відпочиваєш одночасно, і набираєшся сили, і робиш якусь штуку. Там така своєрідна арт-терапія зразу. Далі Норд наносить зелену та жовту фарби. Каже, беруть гільзи 105-го калібру від американської гармати М119. Один з основних калібрів, які ми використовуємо на бойових
тому що це, для того, щоб вразити там, або живу силу піхоти противника, або відпрацьовуємо як контрбатарейна робота. На зафарбовану гільзу боєць наносить візерунок. Робить це за допомогою віничка. Під час роботи Норд розповідає нам про ситуацію на Лиманському напрямку, де зараз тримають оборону. Противник накопичив великі ресурси живої сили. Ну, штурмові дії в нього дуже активно останнім часом були. Причому такі інтенсивні штурмові дії були, на жаль. Вони людей не жаліють своїх. Вони, ну, реально просто біжать там, ми їх вибиваємо. Там, одна група, там, скажімо, в нього загинула або отримала поранення, там на місці тої групи наступна вибігає. Коли Сергій на бойових позиціях, розмальовувати гільзи допомагають побратими. Серед них боєць з позивним Михалич. 55-річний чоловік родом з Одеси. Сьогодні він виконує завершальний етап. Лакує гільзу та прикрашає її наліпкою з логотипом «Сталевої сотні». Саме таку назву дали 2-й стрілецькій роті 2-го стрілецького батальйону 67-ї окремої механізованої бригади. Щоб вона була глянцева і трималась вдома як сувенір. От, можна цвіти ставити, як вазу, от, можна використовувати і іншим способом. Загалом на декорування однієї гільзи потрібно приблизно 4 години, розповів Сергій. Богдана Савицька, Суспільне новини. Так ось це мій інвентар, мої черевики, яких я займаюся. Зараз ми будемо одіватись, починати тренування. Назар Тисельський – спортсмен дитячо-юнацької школи із зимових видів спорту. Хлопець – кандидат на участь у юнацьких олімпійських іграх, які відбудуться у Південній Кореї у 2024 році. В основному тренування триває від години 30 до 2 від задачі, залежить від задачі тренування. Тобто це може як і силова робота бути, так і скоросна. Ну, ось так працюємо. Цього року на чемпіонаті України серед юніорів з лижних гонок на лижоролерах Назар Тисельський посів перше місце. У Латвії на чемпіонаті світу серед юніорів посів 13-те місце. Це мотивація добиватися чогось кращого для своєї родини, для своїх близьких. Ну, щоб вони просто були раді, вони гордились мною, і, ну, і перш за все, щоб я країну, нашу Україну прославляв такими молодими перспективними спортсменами. Продовж 5 років Назара тренує Ілля Камоцький. У його групі 5 спортсменів, які є членами збірної команди України з лижних гонок. Назар завжди тягнувся за сильнішими. Назар завжди тягнувся за найсильнішими та найкращими нашими спортсменами. Те, що він зараз є кандидатом на те, щоб взяти участь у Олімпійських іграх, це, напевно, його та моя плідна праця, яку ми 5 років здобували. Його і моя плодотворна робота, яку от ми 5 років проводили. Зараз Назар готується до відбіркових змагань у Фінляндії. На даний момент проходить підготовка до них. Зараз я буду їхати в Фінляндію, там буде основний відбір. І там вже буде ясно, хто їде, хто попадає. На даний момент я йду першим по заліковим очкам і, ну, і взагалі по результатам. Щоб попасти на Олімпійські ігри, треба набрати певну кількість очків. Тобто, чим в тебе вони менші, тим ти кращий. На цей сезон було поставлено попасти на Олімпійські ігри. Треба попадати першим номером і без варіантів. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.